Доброго дня, шановні панове студенти. Сьогодні ми продовжимо наш курс з дискретної математики, і наша лекція буде продовженням саме напрямку, скажімо так, теорії множин. Отже, маємо сьогодні лекцію номер 10, і вона присвячена таким питанням: Декарт відбуток множин, відношення та відображення. Ну що ж, ми починаємо. Декартовим відбутком множин x та y, які ми будемо позначати x, так множити через хрестик на y, це множина всеможливих, будемо розуміти множину всеможливих порядкованих пар x, y, де x належить x, y належить y. Деколи Декартовий добуток, особливо в мовній літературі, він називається картезіанський, в честь якраз відомого філософа французького, математика Рене Декарта. Його назвали Картезіус латинською. Тобто, коли ми говоримо про Декартовий добуток, то ми записуємо це так: x Декарта помножити на y, це множина всеможливих порядкованих пар x, y, так що x належить x, а y належить y. Ну, схематично це можна зобразити ось так на рисунку: множина x, множина y, ну і кожен Декартовий добуток так складається всеможливих точок, як так намальовано на цьому малюнку, всеможливих порядкованих пар x, y. Тут ми під порядкованою парою, яку ми позначаємо в круглих дужках x, y, будемо розуміти одноелементну множину. Я наголошую ще раз, одноелементну множину, яка записується ось таким чином в фігурних дужках x, а потім в фігурних дужках x, y, так, зі значенням, який елемент стоїть на першому місці. Тобто, треба запам'ятати, що порядкована пара – це одноелементна множина. Тобто, порядковану пару можна інтерпретувати так. На першому місці стоїть елемент x, на другому місці стоїть елемент y. Ну, найпростіше, коли взяти список, скажімо, членів якоїсь групи, то прізвище і ім'я можна вважати як декартовий добуток можливих прізвищ і імен, так, кожного елемента з групи. І от зрозуміло, що там, наприклад, Гуті колег, так, це одна особа, але декартовий добуток прізвище Гутік, так, можна прізвище Х Гутік, ім'я Олег, одна особа. Ну і тоді зразу ми зауважимо те, що Декартові, що порядкована пара x, y – це зовсім інше, ніж порядкована пара y, x. Ну і це взагалі то відмінне від двоточкової множини x, y. Тому що тут два елементи, а тут у нас на першому місці стоять різні елементи другого. За індукцією вводиться декартовий добуток трьох та довільної скінченної кількості множин. Тобто ми можемо декартовий добуток трьох множин, це як вводиться. Ми знаємо, що таке декартовий добуток двох множин, так? Ну і це є множина, так, порядкованих пар, які ще до декартово примножено на множину x3. Ну і аналогічно, коли ми маємо n мінус одну множину, а ми можемо за індукцією так провести для будь-якого числа n, так, то декартовий добуток n множин, це взяти декартовий добуток n мінус одної множини, помножити на множину xn. Чому це робимо? Ну, зрозуміло, що для будь-якого довільного числа більше n, більше 2, перепрошую. Надалі для довільної непорожньої множини x і довільного натурального числа n через x степень n будемо позначати так звану декартову степінь множини x. Вона визначається дуже просто. Перша степінь – це x квадрат, декартовий квадрат – це x декартово на x, декартовий куб – x декартово на x, так? Ну і відповідно по індукції так само. X степінь n – це декартовий добуток n разів множини n. Можна було би так, звичайно, і вводити декартовий добуток трьох множин як через порядковану трійку за цим правилом. Так, що, що порядкована трійка, так, а 1, а 2, а 3, так, це є порядкована пара порядкованої пари а 1, а 2, а також елемент а 3, так. Ну і можна вводити так само порядкований набір з n елементів за тим самим принципом. Коли ми знаємо, що таке
порядкований n-1 набір елементів 1, 2 і так далі, а n-1, так, то тоді це є додаткова, тобто одноелементна множина, порядкована, і як порядковану пару цього, так і n. Причому це можна мати для будь-якого натурального числа більше трьох. Приклад. Доведіть, що декартовий добуток двох множин А і Б порожня множина тоді і тільки тоді, коли А порожня або Б порожня. Ну, давайте спробуємо. Якщо А декартовий добуток А і Б не порожня множина, тоді існує такий порядкована пара з декартового добутку АБ, так, порядкована пара АБ. І це випливає, що А не порожня і Б не порожня. Далі, аналогічно, якщо А не порожня і Б не порожня, то існують елементи такі А, що належить А, та Б, що належить Б, так. А отже, порядкована пара належить декартовому добутку А і Б, і декартовий добуток є непорожнім. Приклад. Доведіть, якщо декартовий добуток непорожня множина, так, то двох множин А і Б, то декартовий добуток А і Б міститься в декартовому добутку С і Д тоді і тільки тоді, коли А міститься в С і Б міститься в Д. Давайте доведемо це. Нехай порядкована пара АБ міститься в декартовому добутку АБ. Тоді з того, що декартовий добуток АБ міститься в С, Д випливає, що порядкована пара АБ міститься в декартовому добутку С і Д. А отож ми маємо, що А належить А, якщо А належить А, то А належить С. Логічно отримуємо, якщо Б належить Б великому, то Б належить Д великому, так? Ну, а отже, звідси випливає, що А міститься в С і Б міститься в Д за означенням, включенням, відношенням. Тепер нехай порядкована пара АБ належить декартовому добутку множин А і Б. Тоді А належить А і А належить С. Також Б належить Б. І Б належить Д, так? Ну, чому? Тому що А міститься в С і Б міститься в Д. Дивіться, випливає, що порядкована пара належить декартовому добутку С і Д, і А. Ну, а отже, і декартовий добуток А множин А і Б міститься в декартовому добутку множин С і Д. Ось правильна домашня робота. Ведемо такі наступні поняття, які випливають з поняття декартового добутку. Відношення – це підмножина декартового добутку двох множин. Відношення F означено декартового добутку X та Y. Таке, що для кожного елемента X з X існує не більше одного елемента Y з Y, такого, що порядкована пара X, Y належить F, називається частковим відображенням. Ну і позначається воно з таким чином. F, дві крапки, X, стрілочка така зверху, хвостик, так, Y. У цьому випадку кажуть, що F частково відображає множину X в множину Y. Підмножина, ось така D від F, це таких елементів X, X, таких, що існує елемент Y в X, множині Y, так, такий, що порядкована пара X, Y належить F, називається областю визначення часткового відображення F. А підмножина ось така, EF, таких Y з Y, що існує елемент X множини X, такий, що порядкована пара належить F, називається областю значень часткового відображення F. Ну, ми зауважимо, що якщо F часткове відображення з множини X в множину Y, то для кожного елемента X, ось така множина X з рисочкою, так, це що таке? Це такі Y з Y, так, з множини Y, що впорядкована пара X, Y, належить F, є не більш, ніж однотучковою. Хоча множина Y з рисочкою – це такі X, так, що з множини X, що порядкована пара
Х, Y на життя може бути і порожньою, і одночочковою, і скінченною, і нескінченною. Іншими словами, що це мається на увазі? Що не в кожну точку, не кожен елемент множини Y частково відображається якийсь елемент з множини Х. А в той же час, якщо відображається, значить, то таких х, то якщо ми розглянемо всі ікси, які відображаються, то х може відображатися лише в одну точку. От про що мова йде. Таких ігреків, які відображаються х, може бути не більше, чим одно. В той же час, якщо ми розглянемо і зафіксуємо y, так, то ті тих іксів, що відображаються в елемент y, стосовно часткового відображення f, може бути і дуже багато. Тобто може бути нескінченна кількість, може бути скінченна, може бути ця множина порожня, може бути і одноточкова. І це все залежить від вибору елемента Y з Y, тобто від визначення часткового відображення F. Часткове відображення F, область визначення якого збігається з множиною X, тобто ми маємо, що область визначення збігається X, тобто D від F до X, називається відображенням з множини X в множину Y. Ну і ми надалі будемо позначати звичайним чином, так як це позначається в математичному аналізі чи в шкільному курсі F дві крапки, це X стрілочка Y. Якщо визначене часткове відображення F з X в Y і пара, порядкована пара X, Y належить F, то в цьому випадку будемо говорити, що елементу X множини X часткове відображення F ставить відповідність елемент Y з множини Y. Ну, таке ж саме будемо говорити і про відображення. Тобто, якщо задано відображення, визначено відображення f з x в y, так, і впорядкована пара x належить f, ну, то ми кажемо, що елементу x відображення f ставить у відповідність елемент y з множини y великий. Так. Ну, і це позначає, будемо позначати так, y дорівнює f від x. Надалі, якщо відображення f з множини x, множини y, визначено вже так коректно і зрозуміло, якими є, по-перше, множини x та y, то надалі, для того, щоб не морочити собі голову для спрощення викладу відображення f, будемо просто позначати це так, y дорівнює f від x. Тобто, коли ми визначаємо множину порядкованих пар, то це еквівалентно будемо так писати, як писати в аналізі. Розглянемо відображення Y дорівнює f від X. Значить, це є відношення F, так, яке є відображенням, так, чи частковим відображенням. І пара порядкована XY належить F. Так, так будемо писати. Добре, чудово. Часткове відображення f з множини x множину y, де y множина чисел, ну, будемо називати функції. Зрозуміло, що будемо розуміти під y множину цілих, натуральних, раціональних, дійсних, комплексних, логарічних і так далі, інших чисел квотернійонів. Приклад. Відношення ρ1, яке визначається таким чином, це множина упорядкованих пар VR2, такі, що XY, такі, що модуль X дорівнює модулю Y, і ρ2, множина упорядкованих пар XY з R квадрат, такі, що X менше рівне Y на множині R квадрат не є частковими відображеннями. Ну і це легко бачити, чому. Якщо я візьму будь-яку точку, значить, за x, з x, так, тобто з першої координати формально, так як нас вчили, відмінно від нуля, так, то є дві упорядковані пари x, так, якщо, тобто модуль x, так, для точки x, а y дає y і мінус y. Тобто, якщо записую точку x0, відмінно від
Нуля, так? Відповідає дві порядковані пари. Значить, модуль x0, так? І припишу мінус модуль x0 і модуль x0. Відповідно, тут буде точка мінус модуль x0 мінус модуль x0. І тому виконується аксіома. Часткових відображень. Це воно кидання значення часткових відображень. Наприклад, відношення РО3, так, яке ми виписуємо так поточково, і РО4, ось підпорядковані пари, що їх дорівнює одиниці, так само не є частковими відображення з тих самих міркувань. Чому? Якщо я зафіксую точку 0, так, то є дві упорядковані пари, які відповідають. Це є 0,0, так, 0,1. Це не є. Відповідно, тут дуже багато відповідає. Перше, точці з координатами в нашому розумінні, як вчили в школі, x1, дорівнює x1, так, як дорівнює одиниці, так, одиничка і будь-яке дійсне число. Відношення фі1, яке визначається так, це такі всі порядковані пари xx, що x більше мінус одиниці. І порядковані пари x і y, так, що модуль x дорівнює y, і x обмежений за модулем трійкою, так? Є частковим відображенням, але не є відображенням. Чому? Область визначення, що одного, що другого, не є R. Ну і нарешті приклади, які відображень, так? Звичайне тотожне відображення з R, R. Ну, відображення R в рівні модуль X. Тому розуміємо. Ну що ж, продовжимо далі. Надалі, якщо f з x в y часткове відображення, то для елемента x множини x підмножини a з області визначення його, y з множини y і без множини значень від цього часткового відображення через f від x будемо позначати образ елемента x стосовно часткового відображення f. Тобто такий елемент y, що порядкована пара xy належить f. Ну, в нашому записі це y дорівнює f від x. Так? І надалі f мінус першому від y будемо позначати такі x з x, що порядковані пари xy належить f. Ну, і це, звичайно, це доповнений прообраз елемента y стосовно часткового відображення f. А також позначимо f від a, це об'єднання тих f від x, що x пробігає множину a, так, x належить множині a, f мінус першого від b, це об'єднання тих прообразів y, так, стосовно f, що y належить множині b, які ми будемо називати образом множини a та повним прообразом множини b стосовно часткового відображення. Ну, те ж саме ми можемо говорити про відображення, оскільки кожне відображення є частковим відображенням. Відображення f з x в y називається ін'єктивним або взаємно однозначним або обкладенням. Якщо для будь-яких елементів x, y змножений y з того, що x не дорівнює y, впливає, що образ x, що f від x, так, не дорівнює образу y, не дорівнює f від y. Так? Ну і воно називається сюр'єктивним або відображенням на, якщо для кожного елемента y з y існує елемент x з x такий, що f від x дорівнює y. Ну, тобто порядковано пара x, y належить f. Відображення, яке одночасно ін'єктивним та сюр'єктивним, називається біективним. В математичній літературі часто ін'єктивні, сюр'єктивні та біективні відображення називають відповідно ін'єкцією, сюр'єкцією та бієкцією. Наприклад,
Через син позначимо відношення, яке кожному дійсному числу x ставить відповідність синус x. Тоді ось таке відображення, от синус rr, так? Воно, от таке відображення, воно не є ін'єктивним і не є сюрективним. Ну чому воно не є ін'єктивним і чому воно не є сюрективним? Давайте проаналізуємо просто-напросто. От просто пригадаємо шкільний курс на графіках, так? Якщо ми малюємо синус, я перепрошую, це точка 0, так, він проходить через 0, через початок координат графік. Значить, синус є обмежений одиничкою і мінус одиничкою, так, графік функції. Отже, відображення не є сюрективним. Воно не є ін'єктивним, тому що в нулі і в пі синус нуля і синус пі приймають однакові значення 0. Далі, синус з r відрізок мінус 1,1 не є ін'єктивним, але є сюрективним. Ну, не є ін'єктивним з тих самих міркувань, що синус від 0 дорівнює синусу від пі дорівнює 0, так? Але є сюрективним, бо якби ми не взяли точку, так, ну, в області значить просто синуса в нашому розумінні це є відрізок від мінус 1 до 1, так? Якщо розглянемо синус від мінус пі на 2 з відрізка такого в r, то це відображення є ін'єктивним, так, але не є сюрективним з тих самих міркувань, що в першому випадку. Ну, якщо ми розглянемо синус від мінус пі на 2 з відрізка, відрізок мінус 1,1, то воно є об'єктивним, тобто є сюрективним і ін'єктивним одночасно. Ну і треба головне це зауважити, що якщо ви подивитесь, так, то ці всі відображення визначені з різних множин в різні множини. Так? В першому випадку з RR, в другому випадку з R відрізок мінус 1,1, в третьому випадку з відрізка мінус пі на 2 в R, і в четвертому випадку з відрізка мінус пі на 2 мінус 1,1. Тобто це в них є не те, що різні області визначення, в них є множини, з яких вони, на яких вони визначені, є різні. Тобто ці всі чотири відображення є різні. Наприклад, нехай f з x і y відображення, a і b підмножини x, і це йде підмножини образу x. Тоді наведіть такі властивості. Перше, що давайте їх перелічу, щоб так не займати час. Просто, а вони всі далі будуть появлятися під час доведення. Ну, давайте доведемо першим, що образ об'єднання дорівнює об'єднанню образів. Спочатку доведемо включення, що відповідно образ об'єднання міститься в об'єднанні образів. Так, нехай точка х належить образу множин А і Б, тобто існує такий елемент х з об'єднання Б, що f від х дорівнює y, тоді ми маємо, що х належить А або х належить Б, тоді з того, що х належить А, випливає, що f від х дорівнює y, і належить f від А, або х належить Б, випливає, що f від х дорівнює y, належить f від Б, так? Дивіться, ми маємо, що y належить, y дорівнює f від х, і y належить f від А в об'єднанні f від Б, так? Тепер доведемо обернене включення. Якщо y належить f від A в об'єднанні f від B, тоді y належить f від A або y належить f від B, так? Тоді y належить з того, що y належить f від A, випливає, що існує такий x від A, такий, що f від x дорівнює y. З того, що y належить f від B, випливає, що існує x з b, такий, що f від x дорівнює y. Ну, а отже, ми отримуємо, що y належить, y дорівнює f від x, так, і x належить a в об'єднанні з b. Тобто, y належить f від a в об'єднанні з b. Тобто, те, що нам треба було довести. Давайте другу. Значить, f від A без f від B міститься f від A без B, так? Нехай y належить f від A без B,
Тоді існує елемент x, може не a, такий, що f від x дорівнює y. Але y не належить таким образом x з b, так? Отже, x не належить b, і x належить a без b. Від цього впливає, що y належить f від a без b. От і все наведення. Те, що включення оце в другому пункті не можна розвернути, так, і встроїти такий приклад. Розглянув відображення f з r, означене за формула f від x дорівнює синус x. Тоді образ r без променя від 0 до плюс безмежності, так, дорівнює образу його доповнення в r, так, і цей відрізок від мінус одиниці до одиниці, так. Однак f від r, так, без цього образу відрізка, так, це буде знову відрізок мінус 1,1, без відрізка мінус 1,1, зрозуміло, що це буде порожня множина. Давайте наступне включення доведемо, що f від перетину, що образ перетину міститься в перетині образів. Нехай y належить перетину, образу перетину множин А і Б, тоді існує такий елемент Х з перетину, такий, що F від Х дорівнює Y, але Х належить А, так, та Х належить Б, так, а отже ми маємо, що Y дорівнює F від Х належить F від А, Y дорівнює F від Х належить F від Б, так, отож ми отримуємо, що Y належить F від А в перетині F від Б. Ну і звідси випливає наше включення, яке нам треба було довести. Те, що обернене включення не виконується, ілюструє нас такий приклад. Знову ми розглядаємо те ж саме відображення синус r в r. Тоді ми маємо, що якщо ми розглянемо два променя від мінус безмежності до нуля, включаючи від нуля до плюс безмежності, то їхній перетин – це буде одноточкова множина 0, так? І образ по синуса – це буде теж саме одноточкова множина 0. Однак, якщо візьмемо образ одного променя і другого перетнемо, це знову буде, це буде в першому випадку відрізок мінус 1,1, і в другому випадку так само той ж самий відрізок. Значить, перетин буде той відрізок мінус 1,1. З того, що А є підмножина Б, випливає, що образ А міститься в образі множини Б. Припустимо, що А є підмножена Б, тоді існує такий Х, що F від Х дорівнює Y, і Х належить А. Може, Х належить Б, так, оскільки А є підмножена Б, і F від Х дорівнює Y належить F від Б. Звідси випливає імплікація з того, що А є підмножена Б, випливає, що F від А є підмножена F від Б. Те ж саме для формула для те, що образ об'єднання дорівнює об'єднання образу. Давайте доведемося. Значить, якщо Y належить образу об'єднання, це тоді і тільки тоді, коли існує X з об'єднання А і, так що F від X дорівнює Y, це тоді і тільки тоді, коли існує X А і, так що F від X дорівнює Y, це тоді і тільки тоді, коли існує індекс I з I, такий, що Y належить F від А і, так. Ну, а це тоді і тільки тоді, коли Y належить об'єднанню, так, F від А і, так, по індексах I, так. Ну, а отже, перше твердження ось це, еквівалентне цьому твердженню, це означає, що виконується рівність. Ось таке включення. Тобто образ перетинів міститься в перетині образів. Ну, справді, якщо Y належить перетину, образу перетинів А, І, так, так, це означає, що існує X перетину, що F від X дорівнює Y, так, а це тоді і тільки тоді, коли існує X, що для будь-яких із І, X належить А, І, такий, що f від x дорівнює y. Ну, а звідси випливає, що існує x, що для будь-яких і з індексів, так, і тих можливо, x, і y належить f від a і тих. Так, а це тоді і тільки тоді, коли y міститься в перетині f від a і тих, коли i пробігає між індексів i. Ну, а отже, звідси зразу випливає ось таке включення.
Значить, те, що не можна розвернути, достатньо взяти нашу функцію з RR sinus x, так само, як і ми це робили в попередніх випадках. Повний прообраз об'єднання дорівнює об'єднанню повних прообразів. Справді, припустимо, що x належить повному прообразу об'єднань стосовно відображення f множин аїдних, так? Це тоді тільки тоді, коли f від x належить об'єднанню аїдних, так, по i. А це означає, що існує такий індекс із і що f від x належить аїдному, так. А це тоді тільки тоді, коли існує індекс і, коли x належить повному прообразу стосовно відображення f аїдних, так. А це тоді тільки тоді, коли x належить просто за означенням об'єднанню повних прообразів аїдних по індексах. А отже, виконується, просто ми показали, що ця умова еквівалентна цій, а отже, виконується ця рівність за означення. Повний прообраз перетинів дорівнює перетину повних прообразів. Ну, аналогічно. Припустимо, що x належить повному прообразу перетинів аїдних, так? Це тоді і тільки тоді, коли f належить перетину аїдних, так? А це тоді і тільки тоді, коли для будь-якого індекса i f від x належить аїді, так? А це тоді і тільки тоді, коли для будь-якого індекса i x належить повному прообразу стосовно f аїдного, так? А це тоді і тільки тоді, коли x належить перетину повних прообразів аїдних, просто за означенням перетину. Отже, ми показали, що ця умова, що x належить повному прообразу перетину аїдних, еквівалентна тому, що x належить перетину повних прообразів аїдних. Так? Ну, тобто ми показали насправді рівність ось цю. Повний прообраз доповнення, так, дорівнює різниці, скажімо так, дорівнює різниці повних прообразів. Ну, давайте так. Чи x належить f повному прообразу c без d, тоді і тільки тоді, коли f від x належить c без d, так? А це тоді і тільки тоді, коли f від x належить c і f від x не належить d. А це тоді і тільки тоді, коли x належить повному прообразу c, так? І x не належить повному прообразу d. Це тоді і тільки тоді, коли x належить повному прообразу c без повного прообразу d. Так, ну, а отже, з еквівалентності цієї умови, так, x належить повному прообразу c без d, і твердження, що x належить повному прообразу c без повного прообразу d, випливає, що ми отримуємо єдності. Право на домашню роботу. Наведіть приклад відображення, для якого не виконується обернення аплікації, ось така. Ще право. Наприклад, доведіть, що відображення f з x в y є взаємно однозначним тоді і тільки тоді, коли образ перетину дорівнює перетину образів. Для довільних множин a, b, x з x. Ну, давайте в одну сторону. Припустимо, що відображення є взаємно однозначним і нехай a, b довільні підмножини в x. Так, оскільки для довільного y з образу перетинів a і b існує єдиний елемент x з a, перетині з b, так, такий, що f від x дорівнює y, то ми маємо, що y належить f від a в перетині без b, тоді і тільки тоді, коли існує такий x, що x належить a в перетині з b, і f від x дорівнює y, так. А це виконується тоді і тільки тоді, коли x належить a, і x належить b, і f від x дорівнює y. А це виконується тоді і тільки тоді, коли y належить f від a, так. І y належить f від b, і f від x дорівнює y, так? Тобто ми маємо, що це насправді, що y належить f від a в перетині з f від b. Ну, оскільки у нас тут еквівалентні перетворення, так, відбулися еквівалентні міркування, то зрозуміло, що ця, що перше це твердження висловлення еквівалентне цьому висловлення. А це означає насправді рівність межі, то що нам треба довести. Припустимо тепер, що для довільних множин А і Б виконується рівність оця,
І при простому призначенні відображення не є взаємно однозначним. Тоді існують такі різні x1 і x2 змножені x, такі, що f від x1 дорівнює f від x2, і це дорівнює якийсь елементу y з y. Нехай ми позначимо множину а, це множина одноточкова x1, і b, множина одноточкова x2. Тоді ми маємо що? Що f перетині, fa в перетині в b, це є ось так, так, оце є f від x1, так, оце є f від x2, це є y, так, і це не дорівнює f перетині з a з b, так, тому що порожнє, ми вибирали різне. Не зрозуміло, що образ порожній при будь-якому відображенні є порожнім. Прямо до протиріччя. І з цього протиріччя випливає наша та необхідна умова, так, чи наша імплікація. Бінарне відношення R на множині X називається підмножина декартового добутку чи декартового квадрату X на X, так? Якщо порядкована пара X і Y належить R, то ми в цьому випадку будемо писати ось так X, R, Y. І відношення еквівалентності або еквівалентністю, або еквіваленцією на множині x називається бінарне відношення R, для якого виконуються такі аксіоми. Перше аксіом – рефлексивність, що x, R, x виконується для кожного елемента x з x, тобто порядкована пара x, x належить R. Друга умова – симетричність, що якщо x, R, y, то y, R, x для всіх x, y з x, так? Тобто, якщо упорядкована пара xy належить r, то тоді упорядкована пара yx належить r. Ну і транзитивність, якщо xry, yrz, то xrz для xyz з x, так? Тобто, якщо упорядковані пари xy та yz належить r, так, то також упорядкована пара xz належить відношенню r. Приклад. Відношення еквівалентності є. Властивість навчатися в одній групі, властивість навчатися на одному курсі, властивість навчатися в одному навчальному закладі на множині усіх студентів. Мати однакову рідну мову на множині усіх студентів Львівського нацуніверситету. Подібність фігур на площині в просторі. Різниця двох чисел і цілим числом на множині дійсних чисел. Відношення мати можливість привітатися правою рукою на множині, що складається з людей, не є рефлексивним, але є симетричним і транзитивним. Відношення ділить є рефлексивним і транзитивним, але не є симетричним. Відношення знайомий, друг на множині, що складається з людей, і відношення прямі на площині мають спільну точку, є рефлексивним та симетричним, ну, але не є транзитивним. Припустимо, що якась відношення хвилька, так? Ми це відношення еквівалентності на множині x, і а є якийсь елемент з множини x. Ми позначимо а з хвилькою зверху, це такі елементи множини x, які перебувають у відношенні хвилька з елементом x. І назвемо множину а з хвилька в x класом суміжності елемента а за відношенням еквівалентності хвилька. Тоді очевидно, що виконується таке рівність, що x – це є об'єднання тих всіх класів, так, елементів а, коли а, x, коли а пробігає всю множину x. Так. Ну і наступна теорема є фундаментальної математиці, та її доведення випливає з означення відношення еквівалентності. Нехай x множина а і хвилька відношення еквівалентності на x, тоді відношення хвилька розбиває множину x на непорожній клас еквівалентності, які або попарно не перетинаються, або збігаються. Ну, давайте ми осмислимо, чому. Значить, якщо це відношення еквівалентності, так, то кожен клас еквівалентності містить хоча б один елемент. Так? Зафіксували будь-який елемент А, клас еквівалентності містить. Так? Значить, об'єднання дає всю множину x прекрасно. Тепер, якщо припустимо, що два класи еквівалентності перетинаються, так? Тобто, що ми маємо? Хвильку, щось мій. Тобто, припустимо, що от є два класи еквівалентності, А і Б перетинаються. Це стосовно відношення еквівалентності хвилька, так? Тоді означає, що існує такий елемент С, так, який
належить класу еквівалентності А, так? І це належить класу еквівалентності Б, так? Тоді звідси випливає, що це хвилька А, так? Значить, але ж А хвилька Б, так, виконується. І тоді за трезитивності випливає, що це хвилька Б, так? Значить, це означає, що, що будь-який елемент, навіть якщо ми будемо припускати, що це не є, не належить класу еквівалентності Б, так? То взявши будь-який тут С1, значить, який є еквівалентний, ну давайте, якщо я візьму С1, так, він є еквівалентний С, так, але це є еквівалентний А, так, і це є еквівалентний Б. Звідси випливає з трезитивності, що С1 є еквівалентний А, і це один еквівалентний Б. Ми вибирали С будь-який, так, один. Значить, який еквівалентний С, так? Я просто брав будь-який, який є еквівалентний С. Значить, от ми отримали, що всі елементи тоді є елементи з класу А, еквівалентні елементам класу Б. Ну, або ще простіше можна це довести. Якщо ми візьмемо будь-який елемент С, значить, з класу еквівалентності А, так, то я маю С еквівалентно А, так, оскільки С А еквівалентно Б, і це випливає, що С еквівалентно Б. Аналогічно можна проробити для С еквівалентно Б. Значить, класи еквівалентності, якщо вони перетинаються, так, то вони збігаються. Якщо вони перетинаються, ну, то навіть не порожні перетинаються. Множина класів за відношенням еквівалентності називається фактор множиною за відношенням еквівалентності хвилька, так? За це ж саме відношення. Ну і будемо надалі ось позначати таке. Тобто, отже, ми маємо що? Отже, кожному класу множини x великий, можна поставити відповідність клас, який містить елемент x, тобто цей клас x хвилькою, так, що ми визначили. Значить, а отже, насправді ми отримали відображення з множини х у фактор множину за відношенням еквівалентності хвилька. Ну і відображення оце π, так, яке кожного елементу ставить його клас еквівалентності, називається прибуття. Композиція двох відношень альфа і бета, так, визначається наступним чином. Якщо я маю альфа – це відношення х декартова на y, бета – з y на z, так? То альфа – композиція з бета – це такі ac з декартова добутку, підконні пари ac з декартова добутку х z, що існує елемент b з y, такий, що ab належить альфа, так і bc належить бета. Ну, очевидно, що композиція двох відношень, так, альфа і бета. Якщо відношення з x, y, альфа, а бета з y, z є відношенням на y, z. Ну, це можна показати, це немає проблем. Ну, і от вправа вам така. Доведіть, що композиція часткових відображень є частковим відображенням, відображення є відображенням індуктивних, є відповідно індуктивних, суб'єктивних відображень є суб'єктивним, об'єктивних відображень є об'єктивним відображенням. Зрозуміло, що композиція відображень ви вивчали в матаналізі, і тому тут проблем нема. А от з частковим відображенням тут доводиться просто аналогічно. Нехай х довільно непорожня множина, і бінарне відношення ось таке дельта х, так, це множина впорядкованих пар х, y, що х належить х, називається діагональ множини х. Ну, насправді, це, якщо добре подивитися, це найменша підмножена декартова добутку, яка є рефлексивною, так, яка є рефлексивне відношення. Ну, і очевидно, що дельта х, так, на будь-якій множині х, є відношенням еквівалентності. Ну, і ще нагадаємо, що бінарне відношення R на множині х називається антисиметричне, якщо з того, що х, R, Y виконується, Y, R, X виконується, то випливає рівність.
що x дає мені y. Для x, y належить x. Значить, якщо ми розглянемо відношення альфа на множині декарту на добутку х на y, то таке відношення альфа мінус першому, так, це порядковані пари y, x, декарту на добутку y на x, таке, що порядкована пара x, y належить альфа, називається обернене відношенням до відношення альфа. Ну, якщо ви візьмемо просто якесь будь-яке відображення, так, наприклад, то доведіть, що обернене до нього відношення до f є відображенням з x на y, тоді і тільки тоді, коли f об'єктив відображення. Давайте подивимося. Ну, якщо f об'єктивне відображення, то зрозуміло, що f обернення до нього це буде відображенням. Так, це очевидна річ. Доведемо навпаки, так? Що з того, що якщо існує обернене, якщо обернене відношення є відображенням, то саме f є об'єктивним. Значить, якщо область значень f збігається з областю визначення до нього оберненого відношення і не дорівнює множині y, то відношення f так не є сюрективним відображенням. А отже, відношення обернене до нього відношення не є відображенням. Тому відображення f має бути сюрективним. Припустимо, що наше відображення f не є ін'єктивним, тоді існують такі різні елементи x1, x2, x, такі, що їхні образи є рівні, дорівнюють якісь множині y, точці y. Так? Отже, ми маємо, що порядкована пара yx1 і порядкована пара yx2 належить обернене відношенню f-1, так, де f-1 оберне відношення до відношення f. Так? А це суперечить тому, що відношення f мінус p першому, так, є відображенням. З стриманого протиріччя випливає, що відображення f є ін'єктивним. Ну і все, значить, воно є ін'єктивним. Зауважимо, що відношення діагоналі, так, з декартового квадрату можна розглядати як відображення, як відображення, так, тобто відображення, яке визначається за формулу, там, від x, так, від x, це є точка x. Надалі так визначне відображення від x, так, будемо називати теж відображення множини x. Право. Ну і все. На цьому я буду завершувати мою лекцію. Ну що ж, я дякую за те, що ви прослухали мою лекцію. Бажаю вам успіхів. Щастя, здоров'я, закінчення війни, ну і нашої перемоги, щоб ми могли нормально вчитися. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.